Вихований ранок 16 лютого зібрав жителів обласного центру, представників влади, силових структур та громадських об'єднань біля флагштока у дендропарку «Поділля». Під звучання державного гімну синьо-жовтий стяг підняли у небо. У День єднання показали – міцність, сила та згуртованість українського народу непереможна. День єдності – це якраз по указу президента, який він підписав, він нам потрібний. Потрібно для того, щоб він став офіційним. Ми давно вже з'єднані, ще ситуація 13-14 року, коли почалась війна, вже показала те, що ми єдині. Сьогодні такий гарний день, я бачу щасливих людей. Дійсно, та паніка, яку ви чуєте і бачите за останній тиждень, вона нам не потрібна. До будь-якого розвитку подій і ніколи не треба забувати, що ми єдині. На тлі нагнітання панічних настроїв та морально-психологічного тиску з боку ворога кожен українець відчув, як важливо у цей день вірити у непереможність, у незалежність нашої держави та довести усім, що наш народ не злякати. Не тільки одні українці живуть на території України, живуть і інші національності, які сплотилися і готові завдати будь-яку відсічу будь-якому агресору, який посягне на територіальну цілісність нашої держави. Якщо ми будемо єднані, як пальці на руці, якщо ми будемо єднані, нам буде легше. Легше нам буде здолати ворога, який нас вже клює дуже довго. Я як ветеран російсько-української війни, не те, що розумію, відчув на собі, наскільки український народ може в часи екстреної критичної ситуації, в часи війни, загрози об'єднатися і своїм духом, своєю силою показати свою міць. Спостерігати за тим, наскільки сильними є ми та наша віра, можна було сьогодні протягом дня у кожному куточку України. Незважаючи на непрості часи, наша держава вистоїть проти будь-яких викликів.